У Національному антикорупційному бюро не залишилося жодної справи, яка б стосувалася незаконного збагачення. За даними антикорупційного органу, загальна сума статків у цих справах, походження яких і законність детективи НАБУ досліджували, становила близько 500 мільйонів гривень. Це доходи народних депутатів, суддів, прокурорів. Коли до цих справ повернуться? Чи, як казав глава відомства Артем Ситник, 5 років роботи звели на нівець? Віталій Маргалик розповість. У Національному антикорупційному бюро України, як і обіцяли, закрили усі справи про незаконне збагачення. У такий спосіб детективи виконали рішення Конституційного суду. Про це йдеться на офіційній сторінці НАБУ у Фейсбуці. Від сьогодні в НАБУ більше немає справ про незаконне збагачення. Через рішення Конституційного суду повністю закриті 26 кримінальних проваджень і 37 в частині статті 368.2 Кримінального кодексу України. Загальна сума статків, законність походження яких досліджували детективи НАБУ в цих справах, становила близько 500 мільйонів гривень. Нещодавно Конституційний суд скасував статтю Кримінального кодексу, за якою посадовців можна було притягувати до відповідальності, якщо походження їхніх статків викликало підозру. Своє рішення суд пояснив тим, що ця стаття порушує принцип презумпції невинуватості. Думки експертів розділилися. Одні кажуть, що судді вчинили правильно, інші вважають, служителі Феміди діяли під тиском політиків. З юридичної точки зору Конституційний суд мав підстави ухвалити таке рішення. Тут треба визнати, що в принципі мотивація вона є зрозумілою, виходячи з принципу презумпції невинуватості і обов'язку саме правоохоронних органів доводити, що там якийсь дохід є незаконним. Сама норма вона є конституційною. І тут я особисто не погоджуюсь з цим рішенням, з рішенням Конституційного суду. І це рішення прийняв, по суті, Конституційний суд, який сформований за політичними квотами, в якому хоч і сидять поважні науковці, але який час від часу використовується як інструмент там, певного політичного тиску. Та в одному експерти сходяться. Ситуацію потрібно негайно виправляти. Президент України Петро Порошенко ще наприкінці лютого вніс на розгляд парламенту новий законопроект щодо відповідальності за незаконне збагачення. Але поки у народних депутатів не дійшли до нього руки. Та навіть якщо документ ухвалять, поновити закриті справи буде неможливо, стверджують в антикорупційному бюро. Адже закон не має зворотньої сили.